Вітаю вас, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. У рамках Ріверфесту та до дня святкування 229-ї річниці Миколаєва на вулиці Лазурна, 5 відбувся патріотичний фестиваль. Городяни подивились техніку Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та 79-ї Миколаївської десантно-штурмової бригади. На фестивалі побувала і наша знімальна група. Для всіх бажаючих, особливо для малечі, представлені спеціальні пункти, на яких можна спробувати себе у ролі з пожежного, можна спробувати загасити справжню полум'я за допомогою вогнегасника, попрацювати з великосотними вогнегасниками, також загасити умовну пожежу, пробігши естафету спочатку по тунелю, а потім за допомогою насоса та спеціальних дитячих рукавів пожежних та стволів, попасти в спеціальну мішень і, в принципі, звук, який ми зараз і чуємо. Тут гасять полум'я з допомогою вогнегасника. Трохи далі свою техніку розмістили військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут представлена бойова техніка та зброя. Як розповів командир роти Дмитро Боїштян, сучасний десантник має нову зброю та екіпірування. З значним прибором ПВС-14 американського образця. І отечне производство – це КПР, кінематорний приціл. Особливість приціла в тому, що він працює без батарей. Каска кевларова з кріпленням, яке йде в комплекті під ПВС-14. Далі – це средства захисту суставів. Наколенники, також в комплекті йдуть ще й налокотники. Тут представлена техніка, в принципі, вся, що не вся, а частина техніки, яка у нас стоїть на вооруженні в нашому підрозділенні. Это артиллерийские подразделения, это гаубица Д-30, реактивная система БМ-21. Также это пехотная техника, которая стоит на пехотном вооружении и само пехотное вооружение обычных десантно-штурмовых рот. Нам показали машину швидкої допомоги. Три таких автівки бригада отримала від США в якості допомоги. Вона дуже прекрасно себе веде в управлінні по бездорожжю і по трасі. Силовий агрегат. Довольно мощный и хватает мощности для эвакуации огромного количества людей. Одновременно или 6 легко раненых, или 4 тяжело раненых. Для этого сзади находятся 4 специальные полки плюс носилки. То есть машина оборудована полностью для этого дела. Діти вилазили на машини, роздивлялись вогнепальну зброю. Веніаміну Шевчишину сподобалась протитанкова рушниця. Я був в ракетному музеї вже, і тут. Це другий раз я бачу техніку. Тому що вона протитанкова, протисамолітна і проти БТР. И противовертолета. Противосамолета нету. Нет. Вон та противосамолета. Там, где ствол вверх поднятый. Виставка військової техніки тривала до 14-ї години. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А вчора на центральному міському стадіоні відбувся футбольний матч між відомими миколаївцями і легендами спорту. Цей поєдинок був приурочений до Дня міста Миколаєва та носив благодійний характер. Всі гроші, зібрані на цьому матчі, волонтери в ході аукціонів будуть спрямовані на лікування заслуженого тренера України з боксу Сергія Корчинського, на якого було скоєно напад у минулому році. Матч тривав 2 тайми по півгодини. Основний час завершився з рахунком 3-3. За підсумками після матчових пенальті перемогла команда миколаївців з рахунком 8-7. А відеосюжет про матч дивіться о 13:30 у випуску телевізійних новин Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Я передаю слово у студію «Нового дня».